Проживання у бліндажах, обігрівання біля бочок з дровами, самостійне приготування їжі, щоденна робота на блокпостах та інші службові обов'язки. Усе це з дня на день впродовж двохмісячного відрядження виконують бійці роти патрульної поліції особливого призначення Тернопіль. Хлопці несуть службу на сході нашої держави в зоні неоголошеної війни. У Луганську область прибула чергова зміна правоохоронців. За словами Володимира Боровського, помічника чергового роти патрульної поліції особливого призначення Тернопіль, щодня через блокпост, де працюють тернопільські поліцейські, проїздить не одна сотня автомобілів, а тому роботи вистачає усім і завжди. Перевіряємо документи людей, документи на вантаж. Звіряємося по базі, маємо базу блокпост, миротворець. Якщо є співпадіння, дзвонюємося з оперативним штабом, з черговою частиною Лисичанська, і вже приймаємо відповідне рішення по даних людях чи перевезли. Від нападу на блокпост хлопці укріплені з обох боків бетонними укриттями. Є тут і захисні бліндажі у разі обстрілів. Немає проблем на постах із продуктами харчування. Раніше поліцейські отримували сухпайки, розповідає Володимир Боровський. А тепер бійцям видають відрядні, і вони самостійно вирішують, що і коли купувати. Допомагає їм з продуктами харчування і місцеве населення. Окрім 30 бійців роти Тернопіль, 23 співробітників МВС Тернопільщини проходять стажування у підрозділах поліції ГУНП Луганської та Донецької областей. З ними зустрівся керівник управління кадрового забезпечення ГУНП в Тернопільській області Андрій Зальопаний. Правоохоронцям завезли продукти харчування та зимовий одяг. Заступник начальника відділу кримінальної поліції міста Северодонецьк Максим Ковальов каже, що наші хлопці несуть службу добре, до них претензій немає. Правоохоронці допомагають співробітникам кримінальної поліції міста Сєвєродонецьк, розшукують злочинців, перевіряють раніше судимих осіб, охороняють громадський порядок в будні та під час масових заходів. Сотрудники не с улицы, а есть определенный опыт общения с людьми. Очень грамотно подходят к решению вопросов и конкретных задач. Считаю, что в дальнейшем они достойны служить в полиции и приносить пользу стране. Місцеве населення сприймає іногородніх поліцейських по-різному. Одні з розумінням і вдячністю спілкуються та допомагають продуктами харчування, а інші – злі та налаштовані агресивно. Так було на початку неоголошеної війни, так триває до сьогодні. Мешканка Сєвєродонецька Парасковія Твердохлібова вважає, що люди зляться через те, що у них вдома війна, живуть в постійному страху та переживаннями. Ми ж усі браті, хіба можна Україну розділяти? Ми ж всі єдині. І раніше такого не було. Було, я не знаю, я сама дідомовська. І нас тоді вчили, що всі разом друг другу допомагаємо. Всі люди хочуть миру, щоб мир був, щоб добро було.